Мусить ти ще десь робити на заробітки, типу, чисто на відчак не можеш. Фестиваль називається «Освячений від Коломини». То, виходило, не ми його створили, ми підтримуємо не тільки традиції, а створили його наші діди-праді. Виходило так, що коли він пішли в Коломину, їх освячували від всякої діди. Вот. Так сталося, що ми тільки доповнюємо цю традицію. Без служби вінки половину не пускаємо.